Христос народився. Дорогі Христі, брати і сестри, ось минає уже 101-й тиждень великої, тяжкої, кривавої війни, яку Росія принесла в нашу рідну, багатостраждальну українську землю. Минає 700 днів цього протистояння, цієї війни, яка справді є сьогодні найбільшою війною сучасного людства з часів закінчення Другої світової війни. Знову цього тижня ворог щоденно обстрілював наші мирні міста і села. Не маючи жодних успіхів на лінії фронту, всю свою ненависть і злість він намагається вилити на мирних мешканців, на жінок, дітей, старців, тих, хто не може сам себе захистити у своїх домівках. Особливо цього тижня нас болить серце за нашу Одесу і за наш Харків. Це були два епіцентри ударів російських військ з повітря. Але незважаючи на всю ту біль, страждання, всі ті виклики, які сьогодні несе холодна пора року, зима, ми хочемо, щоб весь світ почув Україну, про нас не забував, нас підтримував, щоб світ знав, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. У селі Мшанець Самбірського району Львівської області, що в Самбірсько-Дрогобицькій єпархії Української греко-католицької церкви, встановили новий рекорд України з наймасовішого виконання колядки за участю вертепів. 105 вертепів з Львівщини та загалом 1259 учасників заколядували там, в Бахмуті. Під час колядки збирали кошти на дрони. Рекорд встановили під час наймасовішого з'їзду вертепів, який став завершальним заходом благодійної акції «Різдвяні пташки». Зафіксували рекорд організація «Книга світових рекордів». Загалом під час різдвяних свят вдалося зібрати для 80-ї бригади Збройних сил України майже 5 мільйонів гривень. Владика Василь Тучапець, екзар Харківський, директор Карітас Харків, отець Андрій Насінник освятили модульні будиночки та привітали з новосіллям бенефіціарів у Старому Салтові на Харківщині. У Старосалтівській громаді новосілля відсвяткували 5 бенефіціарів Карітас Харків, для яких були встановлені модульні будинки в межах проєкту «Мінхом». Люди, яким були надані будинки, лишилися без житла через ворожі обстріли та потребували прихистку. Надані помешкання повністю облаштовані для того, щоб там можна було комфортно перезимувати. У Кривому Розі відкрили дитячий простір «Береславський вулик» Української греко-католицької церкви. Його заснувала парафіяльна спільнота мучеників Маковейських Української греко-католицької церкви міста Береслав на чолі з парохом отцем Олександром Більським. Дитячий простір призначений для вимушено переміщених дітей із Береславщини, які тимчасово проживають в Кривому Розі. Відкриття навчального духовного центру відбувалося із погодження і благословення екзарха одеського владики Михайла Бубнія та екзарха донецького владики Степана Менька. Владика Володимир Грульце зустрівся із родинами загиблих, зниклих безвісти та полонених героїв. Подія відбулась в реколекційно-відпочинковому центрі «Світлиця». Організатором зустрічі стала Новояворівська міська рада. Розпочали подію молитвою, яку очолив владика. Продовжилась зустріч колядою та частуванням різдвяними стравами. Патріарша фундація «Мудра справа» відкрила ще 4 нові пункти незламності «Добрий самарянин». Йдеться про регіони, де існує найбільша потреба – Полтава, Кривий Ріг, Знам'янка та Покровськ. Знам'янка налічує понад 4 тисячі переселенців. Громада УГКЦ активно служить вимушено переміщеним особам. У Полтаві пункт запрацював при храмі УГКЦ, який наразі знаходиться в стані будівництва. У Запоріжжі команда патріаршої фундації «Мудра справа» відвідала храм Матері Божої Неустанної Помочі. Пункт незламності розташований в середмісті. Його освятили екзарх донецький владика Степан Меньок та єпископ-помічник Донецького екзархату владика Максим Рябуха. Згодом єпископ поблагословив ще один пункт незламності – Добрий самарянин у Покровську, що за 50 кілометрів від лінії фронту. Мешканці міст, які постійно перебувають під обстрілами окупантів, можуть не тільки зігрітися, поїсти теплі страви, користуватися безперебійним інтернетом та електрикою, але й мати нагоду отримати продуктові набори. У центрі митрополита Андрея Шептицького відбувся Всеукраїнський форум соціального служіння. Програма форуму складалась із молитви, панельних дискусій та воркшопів. Всеукраїнський форум соціального служіння «Взаємодія заради стійкості» став майданчиком для обговорення теми соціального служіння, важливості локальних ініціатив, ділення досвідом, успішних кейсів та труднощів, з якими зустрічаються громади. Участь у форумі взяли представники 10 єпархіальних організацій, представники парафіяльних спільнот, учасників проєктів, а також запрошені гості. Загалом понад 200 осіб
ділилися досвідом соціального служіння. У Харкові через два ракетні удари росіян пошкоджені 20 багатоквартирних будинків. Медустанова знищені 14 машин, повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Постраждали 17 людей, усі цивільні. Дві жінки у важкому стані. Рятувальникам вдалося евакуювати 30 людей. Того ж дня російська авіація скинула на Куп'янськ та село Малий Бурлук керовані авіабомби. В селі загинула жінка і двоє дітей поранені. 10-річному хлопчику відірвало ногу. У місті пошкоджені приватні будинки, там жертв немає. У Броварах на Київщині відбувся поминальний молебень за загиблими внаслідок авіатрощі, що відбулася рік тому на території дитсадка «Джерельце». На місці трагедії зібралися містяни, представники Київської обласної військової адміністрації, міської влади та вихователі, священики парафії трьох святителів Української греко-католицької церкви у Броварах – Олег Панченяк та Сергій Синьовіцький. Нагадаю, 18 січня 2023 року на територію дитячого садка впав гвинтокрил ДСНС України, що летів в одну з гарячих точок. Внаслідок катастрофи загинуло 14 людей, екіпаж і всі пасажири гелікоптера, а також дитина і дорослі цивільні, що прийшли в садок. Блаженніший Святослав зустрінеться в Канаді із новоприбулими українцями. Зустріч відбудеться в Катедральному соборі Святого Юрія в місті Саскатун 21 січня о 19-й місцевого часу. Зустріч розпочнеться молебнем «За мир в Україні», який очолить глава УГКЦ. Напередодні відбулася єпископська хіротонія отця Михайла Смолінського, іменованого єпархіальним єпископом Саскатунської єпархії для українців. Цього тижня увага світової української громади, увага нашої української греко-католицької церкви, яка сьогодні є глобальною мережею єднання українців, була Канада. Канада є країною, де проживає чи не найбільша українська громада поза межами своєї батьківщини. До початку військового вторгнення Росії, повномасштабної війни, в Канаді, згідно офіційної статистики, проживало 1 мільйон і майже 300 тисяч українців. Українська громада в Канаді є однією з найбільших, однією з найстарших, однією із найсильніших українських громад у світі. А у нашій церкві є однією з найбільш організованих. Наша церква втішається в Канаді 5 єпархіями, які є зорганізовані в єдину митрополію. І ось цього тижня, 20 січня, в місті Саскатун, це є центральна частина Канади, провінції Саскачеван, відбулася хіротонія нового єпископа. Ним став його преосвященство владика Михаїл Смолінський. Ця частина Канади у січні є справді таким канадським Сибіром. Але зважаючи на холод і низькі температури, тут б'ється тепле серце української громади і нашої церкви. Старовинні українські поселення в Канаді на цих преріях і степах під особливим небом, на якому сяє вночі полярне сяйво, щодня молиться за Україну. Тут, по-особливому, наші люди сьогодні стоять голосом України перед цілою громадою Канади. Від імені України промовляють до Канади і до цілого світу. Ми хочемо сьогодні сердечно подякувати нашим братам і сестрам в Канаді за те, що вони так борються і підтримують Україну. Канада, як одна із потужніх світових держав, є стратегічним партнером України сьогодні. А в останніх роках, після початку війни, вона вже прийняла понад 200 тисяч нових українців, які сюди приїхали в часи військового лихоліття. Таким чином, сьогодні в Канаді мешкає 1,5 мільйона братів і сестер з України. Сьогодні я хочу звернутися до наших вірних в Канаді. Єднайтеся довкола своєї церкви. Вливайтеся в наші церковні і громадські інституції. Гуртуємося довкола нашої церкви для того, щоб мати силу бути разом. Бо ми є сильні лише тоді, коли об'єднуємося.
Ми слабнемо тоді, коли розпорошуємося. Сьогодні, як ніколи, наша громада, зокрема в Канаді, потребує такої організації і потребує єдності. А церква завжди виступала ядром єднання українців у світі. Як ніколи ми сьогодні разом повинні пережити і сказати світові, що разом нас багато. Ми є багатомільйонна світова українська громада. І нас не подолати. Я сьогодні хочу подякувати усім тим, які будять голосом України сумління людей у цілому світі. Бо часом сьогодні війна в Україні сходить із передових шпальт різних світових мас-медійних видань. Але ми мусимо бути голосом України. Хочу подякувати всім тим, які сьогодні займаються гуманітарною допомогою Україні, які справді є адвокатами української справи у світі. Ми сьогодні молимося. Господи, благослови Україну, благослови світову українську громаду, благослови наших дівчат і хлопців на фронті, які там відстоюють життя, незалежність, майбутнє нашої батьківщини коштом свого власного життя. Боже, благослови український народ Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його.